Україна може вийти з Мінських угод. Міністр Клімкін виступив із заявою в Брюсселі. Історичне рішення. Більшість країн світу підписала угоду про боротьбу з пластиковим сміттям. Та 17-ті роковини пам'ять Валерія Лобановського сьогодні вшанували у Києві. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглядаємо в новинах на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Уже цього тижня парламент може визначитися з датою інавгурації Володимира Зеленського. Про це заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій. Нині у парламенті зареєстровано 4 постанови, які пропонують 3 дати проведення церемонії – 19 травня, 20 травня та 1 червня. За словами Парубія, перед цим парламент має розглянути постанови, зокрема, про скасування ухваленого закону про функціонування мови та законопроекти із паливно-енергетичного блоку. А вже потім нардепи зможуть перейти до постанов про інавгурацію. Якого саме дня цього пленарного тижня ці документи винесуть на розгляд депутатів, невідомо. Цього тижня ми маємо розглянути постанову про призначення інавгурації. Станом на сьогодні зареєстровано 4 постанови, 5. Одна з них відкликана в суботу. І я вважаю, це буде теж одне з ключових рішень цього тижня під час пленарного засідання Верховної Ради України. Якщо у парламенті не набереться достатньої кількості голосів для затвердження однієї з дат інавгурації, ключове рішення має прийняти саме голова Верховної Ради Андрій Парубій. Це право, закріплене за спікером у законодавстві України. У будь-якому випадку інавгурація нового президента має відбутися не пізніше, ніж за 30 днів після публікації офіційних результатів виборів у «Голосі України». І це, нагадаю, сталося 3 травня. 3 українських військових поранено на сході минулої доби. Один із них підірвався на ворожій міні, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Окупанти здійснили 16 вогневих атак, зокрема, 3 обстріляли Кримське на Луганщині з важких мінометів. На інших ділянках під Новотроїцьким, Талаківкою, Лебединським та Авдіївкою вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. У відповідь українські солдати поранили 3 російських найманців. І сьогодні вранці бойовики атакували наші позиції поблизу Богданівки та Мар'їнки. Минулося без втрат. Російські танки поблизу Донецька. Окупанти не виконують зобов'язання щодо відведення важкої зброї по всій лінії розмежування. Понад 50 танків, 20 гаубиць і 3 зенітно-ракетних комплекси виявили представники місії ОБСЄ. Озброєння розташоване поза межами визначених для цього місць. Крім того, на полігоні неподалік Покровки на схід від Донецька місія зафіксувала щонайменше 5 танків Т-72. Масштабні військові навчання в акваторіях одразу 3 морів розпочала Туреччина. У маневрах, що проходять у Чорному, Егейському та Середземному морях, задіяні 131 корабель, 57 літаків та понад 20 тисяч військовослужбовців. Як повідомило командування Військово-морських сил, мета навчань – відпрацювати координацію дій на суходолі та у морі. Окрім того, заплановано перевірку систем протиповітряної оборони Туреччини. Маневри триватимуть до 25 травня. Україна може відмовитися від дотримання Мінських угод у разі, якщо Німеччина, Франція та інші держави знімуть санкції проти Росії в Раді Європи. Про це під час візиту до Брюсселя заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Також він анонсував сюрпризи у відповідь на паспортні укази Росії. У столиці Євросоюзу сьогодні відзначають 10-річчя Східного партнерства. Олена Абрамович стежить і розкаже більше. Україна, Грузія, Молдова, а також Вірменія, Азербайджан і Білорусь. Стати особливими партнерами цій 6 країн ЄС запропонував 10 років тому. Ювілей відзначають у Брюсселі не стільки новими обіцянками, як аналізом, чого вдалося досягти за цей час. За ці 10 років вдалося покращити життя звичайних людей у кожній із 6 країн-партнерок. ЄС дуже цінує цю співпрацю. Попри складнощі та проблеми, які досі є в регіоні, ми активізували партнерство у галузі торгівлі, економіки, прав людини, громадянського суспільства, впровадження безвізу тощо. Саме завдяки Східному партнерству країни отримали чималу фінансову та консультативну допомогу. Кілька з них підписали угоду про асоціацію з ЄС, набули право на безмитну торгівлю та безвіз.
безвізові подорожі. Що далі, у Брюсселі поки що не поспішають давати обіцянок. Адже після європейських виборів, які відбудуться вже за 2 тижні, головні обличчя євроінституцій зміняться. Не буде ні Могеріні, ні Туска, ні Юнкера. Тож вирішувати, що запропонувати, будуть уже їхні наступники. Я вважаю, що має бути чітка європейська перспектива для цих країн. Нині потрібно надати стратегічну програму для найбільш просунутих держав, таких як Україна, Грузія та Молдова. Здобутки та перспективи східного партнерства спочатку обговорили міністри закордонних справ ЄС та країн-партнерів. Очільник українського МЗС Павло Клімкін скористався нагодою порушити і тему видачі українцям російських паспортів. За його словами, безпекове питання у партнерстві наразі є найбільш актуальним. Європейський Союз розуміє, що на цей раз якимись формальними санкціями, персональними, вже нічого не має закінчитись. От це буде точно те, що у нас називає зрада. Якщо ми зробимо 10, 20 людей, 50 поставимо під санкції, це не відповідь. Євросоюз має дати консолідовану і сильну відповідь, вважає Клімкін. Проте наразі ухвалювати нові санкції через паспорти ЄС не збирається. Україна натомість готує свою відповідь Москві. Насправді буде декілька сюрпризів. Є ідеї, пов'язані з застосуванням практичних технічних речей біометрики. Є ідеї, пов'язані з наступним переписом. Тобто дуже-дуже багато речей. Ми їх зараз консолідуємо. Є ідеї, про які ви взагалі не почуєте. Вони будуть робитися на рівні спецслужб. Обговорюватимуть східне партнерство і на вищому рівні. По обіді зберуться президенти країн партнерства на святковій вечері в очільника Європейської ради Дональда Туска. Доєднаються до них і засновники формату східного партнерства. Колишні міністри закордонних справ Польщі та Швеції Радослав Сікорський та Карл Більд. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу Інтер. Рейс до Брюсселя замість Москви. Американський держсекретар Майкл Помпео, який у рамках свого візиту мав прибути сьогодні до російської столиці, несподівано поміняв плани. Що ж означає його відмова і навіщо, у принципі, глава ДЖЕПу збирався до Росії? Дмитро Онопченко розкаже докладніше. Сьогоднішній день головний дипломат Америки дійсно мав провести в Москві. У програмі, яку довго і складно узгоджували, зустрічі із представниками посольства, які працюють в Росії, бізнес-лідерами та учасниками американських навчальних програм, а потім офіціоз – покладання квітів до могили невідомого солдата біля Кремлівської стіни. Але несподівано Держдеп повідомив – плани помінялися. Щоб зрозуміти, наскільки різко все змінили, варто сказати, що повідомлення про скасування московської частини візиту прес-секретар Держдепартаменту розіслала журналістам електронною поштою лише сьогодні о 7:42 ранку. Ось воно. І підтвердила, що відвідання Москви таки не буде. По дорозі з Вашингтона Помпео відвідує Брюссель для переговорів. Втім, завтрашня частина його візита, тобто перемовини у Сочі, залишається незмінною. І все це дало привід для розмов. А що ж відбувається? Це дипломатичний демарш? Чи все ж таки проблеми з логістикою? Сьогоднішні імпровізовані переговори в Брюсселі присвятять Ірану. Конфлікт загострюється і загрожує перерости у військове протистояння. І Помпео потрібні не просто запевнення в підтримці, а конкретні обіцянки від перших осіб ЄС, які дадуть віч-навіч. Тому буде розмова із першими особами МЗС ключових партнерів – Британії, Франції, Німеччини, а також із головою дипломатії ЄС Федерікою Могеріні. А далі зі столиці Євросоюзу держсекретар попрямує у Сочі, де матиме переговори із російським міністром Лавровим. І якщо вони пройдуть успішно, то і з Путіним. Що означає скорочення програми і скасування московської частини візиту? Єдиної думки поки що немає. Одні дипломати кажуть, в тій будівлі давно вже проблеми з логістикою. Зокрема, 7 травня Помпео чекали у Берліні, там у нього мали бути переговори із Хайко Маасом, із Ангелою Меркель. Втім, замість цього він полетів у Багдад. І пунктуальні німці дуже образилися, адже про відмову повідомили буквально за кілька годин. Але в цьому випадку, кажуть, це більше накладка. Що стосується московського візиту, то високопоставлений дипломат сказав мені, що тут не тільки логістика, тут ще й сигнал Кремлю. Мовляв, таким чином держсекретар показав силу. Продемонстрував, що в переговорах Москва повинна бути зацікавлена більше, ніж він сам. І що Лаврову, а можливо і Путіну, варто піти на поступки. У тому числі під час обговорення двох головних питань цих російських зустрічей – контролю над озброєннями і регіональних конфліктів. Серед яких, уточнивши, про що саме буде розмова, у Держдепі назвали Україну, Венесуелу, Іран, Сирію і Північну Корею. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Місія Міжнародного валютного фонду прибуде в Україну вже 21 травня. Про це повідомив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансової політики і банківської діяльності Михайло Довбенко. За його словами, представники МВФ працюватимуть в Україні протягом 2 тижнів. Нагадаю, у червні Київ планує отримати черговий транш від МВФ за програмою «Стендбай» на суму 1 300 000 000 доларів. Скандал навколо волонтерського намету розгорівся у Харкові вже 5 років. Шатро стоїть на головній площі міста, але мерія оголосила про намір демонтувати його. Мовляв, намет брудний і з центру його треба перенести. Така пропозиція обурила патріотично налаштованих харків'ян, однак мерія не дослухалася до людей, навпаки, направила на місце комунальну техніку. Подробиці у Світлани Шекери. Волонтерський намет на площі Свободи облаштували у вересні 2014-го. І сьогодні тут чергують волонтери, плетуть маскувальні сітки для фронту, збирають гуманітарну допомогу. Приносять, ну, спочатку це була і їжа, і одежа, і все, що завгодно. Щось із їжі таке домашнє, щоб, так би мовити, особливо для госпіталя, от для поранених. Приносять теплі речі взимку, тому що це завжди потрібно. 8 травня на сайті міськради з'явилася петиція. Нібито від харків'ян, які просять прибрати з головної площі міста намет. Міський голова підтримав. Їй там не місце, цієї палатки. Тому, якщо ця петиція не бере достатньо кількість голосів, ми будемо виконувати рішення, то, яке буде прийнято. Буквально за 2 дні відозва набрала необхідні 5 000 голосів. Активісти кажуть, не випадково. Цікаво спостерігати про те, як швидко ця петиція розкручується. Навіть є повідомлення щодо прохання бюджетників, що вони голосували. Є публічні заклики від правкомів в університетах, наприклад, в ХАІ, щоб студенти підтримували. Одразу після цього до волонтерського намету з мерії принесли припис. Якийсь парковщик приніс і сказав, що в нас це заважає, чи паркування, чи чомусь. І щоб 3 дні ми його розібрали. Але ні, ми його розбирати не будемо. Ми захищені Конституцією, і ніхто не має права нам давати такі приписи. На захист напередодні на народний віч зібралися більше 500 жителів міста. А сьогодні зранку біля намету вже були комунальники із технікою. Співробітники тепломереж почали розгортати свій паркан. Вода з'явилася, треба відкачати воду. Ага, це треба розрити, так? Не треба нічого рити. Відкрити люк, опустити шланг, відкачати воду і все, і уїхати. Та розпочати роботи не дали активісти. Комунальну огорожу розібрали і виставили своїх чергових. Немає ніяких підстав. Немає в законі таких статей, щоб його демонтувати, розумієте? Бо це завізировано як пікет. І тільки через суд. А не так там десь з адмінресурсу попідписувалися. Харків – це Україна буде і була Україна. У мерії наполягають, документів на розміщення на площі намету в них немає. Бути громадською приймальною для нардепів він також не може, бо це, мовляв, не капітальна споруда. Наступного тижня збереться виконком міськради. І якщо чиновники ухвалять рішення, намет знесуть примусово. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків. На Львівщині десятки туш свиней псуються просто неба. Запахи, мухи дошкуляють мешканцям. Тварину, яму з нечистотами, тобто туші тварину з яму з нечистотами, скинув місцевий фермер. Тепер люди налякані, вони побоюються за своє здоров'я. І що їм загрожує, з'ясовувала Христина Гашенко. Про могильник для худоби у кінці села Товщів випадково дізнався Володимир Прохомник. Каже, ішов на город і відчув сморід. Все так от гниє, все відкрите. За місцевою свинофермою у ямі з нечистотами лежить не один десяток свиней. Поруч кістки давно викинутих тваринних туш. Ігор Думанський, за освітою медик, розповідає про небезпеку скотомогильника. Це є джерело страшних епідемій, який в будь-який момент, в залежності від умов навколишнього середовища, можуть за рахунок збутників, переносників, можуть викликати величезні епідемії. В нас за останній рік-два в рази збільшилось кількість мух. Ще десятки кісток свиней лежать на полі, під ногами нечистоти. Тече звідси, аж кінець села, той потік тигнояги. І запахи страшнющі. Сусідні села також чують, всі жаліються, що то вас так чути, що вас так чути. І прошу того зазняти, дивіться, жива кізьва лежить, ну де ж то так можна. А мух того року в квітні місяці я маю ту сітку від мух чорну. Голова селищної ради, до якої належить село Товщів, про скотомогильник не знає, а ось про нечистоти у полі відає. Каже, фермер встановлює спеціальне обладнання, щоб не витікала багнюка. Мовляв, з екологією доведеться ще трохи зачекати. Я думаю, що в цьому році це він вже повинен завершити. Змінімізувати викиди,
і щоб не було витіку оцих продуктів життєдіяльності, тобто тої сечі і гною, щоб це не було десь, тобто, щоб це було все локалізовано на території. Самого фермера на підприємстві немає, він у відрядженні. По телефону пояснює, нещодавно місцевий чоловік навмисне прорвав трубу, тож нечистоти потекли у поле. Щодо туш свиней у ямі, особливого значення, каже, не надав. Я не знаю, за пару тих здобрив, я не пригадую часто, де є, ну, тобто, я там не зафіксовував, то не є для мене. Я там закопаю, бо дощі були, та й не було під'їзду трактора. Рештки тварин залишати серед поля забороняє закон. В області є спеціальний завод, що переробляє туші худоби. Тож тепер власнику підприємства загрожує штраф за завдані довкіллю збитки. Це забруднення навколишнього середовища. Це забруднення як водойм, які є поряд, так само і землі. Зафіксуємо, відберемо аналіз проби і, звісно, що будемо вживати відповідних заходів щодо тих порушників, які вчинили даний злочин проти довкілля. За мовчанку про нечистоти на полях також доведеться заплатити штраф голові сільради, а це щонайменше 1700 гривень. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Продовжуємо випуск. Президент США Дональд Трамп і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін можуть зустрітися під час саміту G20, який відбудеться наприкінці червня у Японії. Про це повідомив радник американського президента з питань економіки Ларі Кудлоу. Головною темою перемовин для обох сторін стане торговельна угода. Кудлоу додав, що ймовірність зустрічі досить висока. Проте сам Трамп на своїй сторінці у Твіттері зауважив, якщо сторони не дійдуть згоди, Китай потерпатиме за зокрема від того, що американські компанії будуть змушені залишити КНР на користь інших країн, ну а китайський експорт у США подорожчає. Раніше американський президент звинуватив Китай у зриві переговорів і збільшив мито на деякі категорії товарів із 10 до 25%. Потужний землетрус сколихнув район на кордоні Коста-Ріки та Панами. Унаслідок поштовхів магнітудою понад 6 постраждали щонайменше 5 людей. Джерело підземних поштовхів знаходилося на глибині 37 кілометрів. Стихія повністю зруйнувала 2 житлові будинки і ще 2 частково пошкоджені. Місцева влада почала підраховувати збитки. Ну і про інші надзвичайні події в світі дивіться далі в нашому короткому огляді. Затоплені селища та десятки тисяч евакуйованих. Парагвай потерпає від потужних злив. Негода накрила країну напередодні. Під водою опинилися десятки населених пунктів та дороги. Внаслідок повені місцева влада евакуювала понад 24 тисячі людей. Наразі всі вони перебувають у тимчасових таборах. Працівники служби цивільного захисту забезпечили евакуйованих харчами та ліками. Про постраждалих повідомлень не надходило. Потужні зливи обрушилися на південні штати США. Про це повідомляють метеорологічні служби. Негода призвела до паводків. У деяких містах швидкість вітру сягала 130 км на годину. Буровій поворував дерева, вони впали на лінії електропередач. У деяких будинках позривало дахи. У штаті Місісіпі злива спричинила повені. До місця стихійного лиха доправили рятувальників. Вони евакуювали більше тисячі родин. Місцева влада почала підраховувати збитки. На Еквадорі прокинувся вулкан Ель-Ревентадор. Гуркіт було чути протягом кількох тижнів, а напередодні вночі гора почала викидати лаву. Дим із кратера здійнявся у небо на 1,5 кілометра. Ревентадор – найактивніший вулкан у країні. Розташований посеред тропічних лісів Амазонії у популярному в туристів регіоні. Тож влада закликала гостей країни бути обачними і триматися подалі від небезпечного району. На Кубі обмежили продаж харчів. Держава, зокрема, регулюватиме реалізацію ковбасних виробів, курятини, яєць, гороху та рису. Лімітовані будуть і засоби гігієни – мило, зубна паста та мийні розчини. До таких кроків Міністерству торгівлі вдалося через дефіцит і фінансову кризу. Раніше Сполучені Штати розширили санкції проти Куби через порушення прав людини та підтримку режиму Ніколаса Мадура у Венесуелі. Глобальний пакт про боротьбу з пластиковим сміттям підтримали 187 зі 195 країн світу. Документ підписали в Женеві після 2 тижнів переговорів. Згідно з ним, країни Азії та Африки зможуть відмовлятися приймати відходи з-за кордону. Чимало розвинених країн вже багато років доправляють туди сміття нібито на переробку. Найбільший експортер пластикового непотрібу – це США, угоду не підписав. Підводні дослідження, але без занурення. Чеські спелеологи вигадали 3D-технологію для віртуального створення мап затоплених печер. Як вона працює та кому стане у пригоді – про це далі у випуску.
Підводну технологію для дайверів-спелеологів розробили сухопутні спеціалісти. Подібний спосіб дослідження використовують для створення карт історичних і археологічних пам'яток, а також у промисловості для огляду важкодоступних місць. Програмісти адаптували нову версію для дайверів. Для 3D-картографування ми використовуємо спеціальний тримач для щонайменше двох камер та дуже потужні джерела світла. Перевага цієї технології полягає в тому, що ми тільки збираємо дані, а обробляє їх комп'ютер в офісі. Щоправда, зовсім обійтися без занурення не вдасться. Одному дайверу таки треба керувати пристроєм. Проте йому не потрібно запливати у вузькі відгалуження. Тож технологія дає змогу проводити дослідження швидше та набагато безпечніше. Завдяки новації ми можемо зрозуміти зв'язок між коридорами печери точніше та детальніше. Комп'ютерна програма об'єднує їх. До всього ми отримуємо багато додаткової інформації про походження печери, її формування та будову. Поки чеські спелеологи випробовують віртуальну 3D-картографію у затоплених печерах неподалік Хінова. Далі сподіваються дослідити інші по всьому світу. Окрім того, нова технологія має полегшити підводну геологічну розвідку, а також допоможе під час рятувальних операцій. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». У Лівані будують незвичайний підводний парк. Для цього за 3 кілометри від узбережжя у Середземне море занурюють старі автомобілі, літаки та військові машини. Екологи упевнені, ці купи брухту стануть новою домівкою для численних морських мешканців і мекою для дайверів з усього світу. Списану техніку для майбутнього заповідника активісти попросили Міністерства оборони, а також підібрали на місцевих смітниках. І повертаємося в Україну. Сотні людей зібралися у столиці, аби вшанувати пам'ять легендарного тренера київського «Динамо» Валерія Лобановського. Сьогодні виповнюється 17 років від дня його смерті. Акцію пам'яті видатного спортсмена відвідав Олексій Пшемиський. Валерій Лобановський – колись звичайний футболіст, який став легендарним тренером, змінивши історію футболу. Саме з ним динамівці завоювали 13 золотих медалей та 9 кубків СРСР, а після виграшу – Кубку кубків та Суперкубку УЄФА у 1975-му про київське «Динамо» заговорив увесь світ. Рідні, друзі, колишні та теперішні гравці. Вшанувати пам'ять Валерія Лобановського на Байковому кладовищі та біля пам'ятника перед столичним стадіоном «Динамо» зібралися сотні людей. Оставив огромний слід не тільки в українському футболі, а в історії світового футболу. Дійти до четвертьфіналу, потім до полуфіналу Ліги чемпіонів, я думаю, не скоро вдасться ні одної з наших команд. Західна преса за незворушність та спокій називала його «залізним полковником» та «айсбергом». Радянські журналісти – маятником через звичку хитатися вперед-назад у тренерському кріслі. Але для своїх підопічних він завжди був просто папа. Ось так на нього смотрів, він же високий. Суворий, з характером, але справедливий. Згадує свого тренера – легендарний футболіст Володимир Мунтян. Залучивши науковців, Лобановський зміг розробити принципово нову математичну модель тренувань. І вона запрацювала. Завжди на крок попереду, казали про Лобановського. Требовательний, ну, виконувати кожен должен, в общем-то, це ж робота наша була. Хоче чого-то добитися, так без труда і нічого не зробиш. Поэтому він був прав, Валерій Васильович, а ми з позиції вже ігрока розглядали по-другому, сприймали. А коли самі стали постарше тренерами, вже теж, так сказати, змінили своє відношення. 13 травня для тих, хто живе футболом, дата сумна і водночас радісна. Саме в цей день, у 1927-му, засноване київське «Динамо». І саме цього дня, у 2002-му, не стало його легендарного тренера. Без прошлого нет будущего. Такие люди нужны не только футболу, а и нашей стране. Мне кажется, если бы было больше таких людей, и в нашей стране было бы больше достижений и успехов. Досягнення Валерія Лобановського відзначають і досі. У березні цього року авторитетне французьке видання «Франс Футбол» назвало його одним з 10 найкращих тренерів за всю історію світового футболу. Олексій Пшемиський, Павло Лисенко. Новини. Телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він, нагадаю, буде рівно о 20:00. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.